Зараз проводиться операція батальйону ОУН по переселенню мешканців, які мешкають саме в зоні боїв. Тобто тут є така нейтральна полоса. Відповідно, вони під постійним вогнем. Ми хочемо їх виселити тимчасово в село, вглиб села, або, можливо, і в тил тоненьке. Ну і для цього проводимо саме переселення мирних мешканців. Це мало. У мене є акумулятор щелочний. Піски не захоплені, це точно. Та частина аеропорту, де є бійці батальйону ОУН, вона також під контролем українських військ. Сьогодні було тихо, да, вчора тривали важкі бої з самого ранку, як власне і позавчора. Але ніхто не захопив Піски, навпаки, там прийшло підкріплення. Мало того, в мене обривається телефон цілі групи, а іноді просто якісь угруповання людей хочуть вступати в батальйон ОУН і відразу їхати на Піски, захищати Україну. Тому у нас зараз автоматів набагато вже менше, ніж бійців, бажаючих з них стріляти, тому ми їх там з усіх усюд намагаємось дістати зброю стрілкову, щоб озброїти хоча б тих людей, які зараз є в Пісках. Ну, їх очікує жорсткі бої, жорсткі обстріли, гради, міномети, буратіни оці нові, які по пів хати двоповерхових один постріл розносять. Їх очікує справжня війна, жорстка, безкомпромісна, але в цій війні мусять виграти українці, і всі, хто туди приїдуть, їх очікує, от вони мусять до того долучитися і битися за вільну Україну.